Це фрагмент виступу Влада Курочкіна «Талант-шоу танцюють всі». А це вже він з майстер-класом у Хмельницькому. Повчитися у брейк-данцера з надгнучкими здібностями прийшли близько 20 танцівників. Влад запевняє, приїхав не заробляти, а ділитися вміннями. Каже, самому подобається все нове, за цим хлопець їхав і на «Танцюють всі». Я себе хотів спробувати в універсальності і самому собі доказати, що я можу. І якби я спробував, у мене це вийшло. Я взяв для себе великий досвід і проект дав мені дуже велику віру в себе. Приїхати до Хмельницького Владу Курочці запропонував місцевий тренер з брейк-дансу Михайло Керепко. Каже, його стиль танцю не може не вразити. Таких мало стилів, як в нього. Гнучки є, розтяжка в нього. Розтяжка, може щось, ногу за голову. Багато чого може такого, що багато хто не зможе. Повчитися у Влада Курочки прийшли не лише брейк-дансери. Вуличним танцем зацікавилися й бальники. Самі рухи важко відпрацьовувати, тому що це бальний стиль. От спочатку в мене той самий носок тягнувся і трошки було важко спочатку. Але те саме майже. Трішки треба потужності, може більше додати. Опанувати танець зможе кожен, хто цього захоче, впевнений Влад Курочка. Всі діти обдаровані, кожен є особистість, я це завжди говорю. Якщо людина хоче і прагне цього, та ж сама дитина або доросла людина, то вона зможе навчитися, якщо є бажання. Нема різниці, який вік і які в тебе там, допустимо, розтяжки, або які в тебе фізично, як ти підготовлений фізично, морально, духовно, це нема різниці. Якщо людина хоче, вона цього доб'ється. Влад Курочка прагне об'їздити весь світ, а тур Україною – перші кроки до здійснення мрії.